Новини цієї години у файному ранку уже готові, тож починаємо. ...447 разів працівники швидкої виїжджали на виклики по області. По місту медики викликали 161 раз. За словами старшого лікаря зміни швидкої допомоги Вікторії Андріуці, в основному виїжджали на допомогу людям, які скаржились на тиск, болі в серці, високу температуру. Загалом, як повідомила Вікторія Андріуці, за ніч по місту госпіталізували 10 осіб. За добу – 39. На ставі біля Циганки втретє за два тижні поблизу берега вода покривається плівкою з нафтопродуктів. Про це нам повідомив директор водоспортивної бази Олександр Нижегородов. Він зауважив, що у четвер зранку навпроти бази став був покритий не лише плівкою, схожою на солярку, але й шматками чорної речовини. Наша знімальна група побувала на місці події. Дощем і вітром сьогодні очистило воду в ставку на Циганці. Але протягом вихідних, розповів Олексій Нижегородов, вода була забруднена. Це було в четвер. Зранку ми прийшли на роботу і спостерігали. Тут вітру не було, була гладенька водичка і покрита плівкою. Ну, метрів 15 від берега вздовж Циганки і туди, в сторону водоканала, було все покрито шаром чи олії, чи солярки, ну, з характерним запахом. Це або стикає десь згори, або викид з якоїсь техніки, або з якихось човнів. Ну, якщо із човнів, то це не сучасні човни, якісь дизельні, старі. Наш став невеликий, всього-навсього там 400 гектарів. І нема такої циркуляції проточної води. Да, серед втікає, там витікає, але воно не тече глобально, як річка. І воно, якщо стоїть 3-4 дня, то самі розумієте, яка шкода. Мало того, нафта нікуди не дівається. Вона, якщо не тут, вона потекла далі в річку. Вона лишилась на березі, перемішалась зараз піском, щось тяжке осіло. Ну, самі розумієте, шкода немала. Треба щось робити. Ми пройшли вздовж берега, щоб з'ясувати, куди хвилями перемістилися нафтопродукти. І зафіксували їх на вулиці Білецькій. Ми приїхали на Циганку, щоб подивитися, чи є ще залишки речовини, схожої на солярку, бензин, яка має специфічний запах. На Циганці вже озеро очистилося, натомість вітер змінився і занесло на вулицю Білецьку. Ми зараз стоїмо навпроти будинку 41. Ця речовина, тут її багато, вона вздовж прибережжя, аж вздовж Білецької вулиці. Начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференс повідомив, що сьогодні взяли проби на аналіз речовини і зробили припис комунальному підприємству об'єднання парків локалізувати і зібрати її. Ми почули про це вперше із засобів масових інформацій, фактично із картинок у Фейсбуці, що йде десь в районі Циганки, йде забруднення Тернопільської стави. Сьогодні наша лабораторія в 9-й годині вже була на місці з держінспекторами, візуально обстежили територію, відібрали проби поверхневих вод. З того, що побачили, можу сказати, що це не пішло від дощових сток, від дощових вод, то, що йде зі всього Тернополя в це, бо воно би по-іншому трошки розбавилося. Це видно, що це таке локалізоване забруднення десь було, що могло вилитись із плавзасобів, які мають мотори. Міг і наш катер бути той, що возить людей, міг і інші плавзасоби. Зараз їх дуже багато по Тернопільському ставу плавають. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Директор комунального підприємства об'єднання парків Олег Протасевич відмовився коментувати ситуацію. Він зауважив, що його працівники ліквідовують наслідки чужої халатності на ставку. Також надіслали у нашу редакцію свіже відео. Олексій Нижегородов, директор водоспортивної бази, відзняв на телефон близько 16-ї години учора, як на пляжі Циганка після дощу у ставок з водостічної труби стікає кольорова речовина, схожа на нафтопродукти. Відео, яке ви бачили, це відеокадри Олексія Нижегородова. У Тернопільському зоокутку, що у парку Топільче, поповнення. За кошти з міського бюджету придбали 6 травоїдних тварин. Деталі у сюжеті.
Пара буйволів та лама, самець яка і шотландська корова прибули з Київської та Полтавської областей. Тварин придбали у приватного підприємця. Тепер разом із травоїдними у міні-зоопарку більше 60 звірів. Востаннє поповнювали міні-зоопарк 3 роки тому. 21 день карантину, щоб для адаптування, щоб вони просто могли себе, як ти казав, призвичаїти, і як ти казав, щоб не було на них впливу з побічного середовища, тобто від людей, щоб не були агресивні люди. Попереджую, щоб просто не кидали ніякого зайвого харчування, тому що ми мусимо їх утримати в своїх нормах режиму споживання харчів. Яка назвали Петром Павловичем, адже прибув у зоопарк на свято Петра і Павла. Шотландську корову із тої самої причини кличуть суботою. Для інших імена ще не вигадали. Завідуючий парку Топільче Юрій Бойко каже, що приросту від новоприбулих буйволів і лам чекатимуть наступного року. Адже для тварин створюють умови, наближені до природніх, і для кожного підбирають індивідуальний раціон. Наразі 5 тварин знаходяться у вольєрах для карантину, щоб звірі менше хворіли і звикли до тутешнього клімату. Ще одну ламу мають сюди завести до кінця цього тижня. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Ми йдемо далі. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. В Тернопільському перинатальному центрі, що на БАМі, народилося 7 немовлят, з них 3 хлопчиків і 4 дівчинки. Про це нам повідомила заступник директора з дитинства і пологової допомоги Тернопільського пологового будинку Ольга Сидорчук. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, народилось 6 малюків. З них хлопчиків 3 і 3 дівчаток. Про це нам розповіла лікар-статист приймального відділення. За словами медиків, усі немовлята здорові. На цьому у мене все. Юро, гарного ефіру. Дякую, Марія. Бажаю вдалого дня, всього найкращого. І передаю привіт вашим усім новинному відділу. Нехай все вдається якнайкраще. І побільше вдалих сюжетів і висвітлення вчасного. Тож з новинами чекатиму вас уже завтра у ранковому ефірі. На все добре.